Усім привіт! Сьогодні ніч з 4 на 5 жовтня 2024 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, на перетині вулиць Богатирська та Лугова, де компанія «Укртрансміст» капітально ремонтує шляхопровід на автомобільній розв'язці. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту «Авдекушен.Інфо». Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиць Богатирська та Лугова. На годиннику без однієї хвилини нульова, починається 5 жовтня. Як ви вже здогадалися, я приїхав сюди для того, щоб показати вам, як відбувається нічний монтаж балок в останній прогін шляхопроводу. Це в нас прогін 2-3, але останній він, тому що вже на 3 прогони з 4 балки були змонтовані. І 2 прогони в балках я вам вже показував у попередньому огляді. От поки я вам це все розповідав, вже мала початися комендантська година, хоча я бачу, ще автівки їдуть. Але вже хлопці розпочали роботу. Пішла перша балка з 10. Як мені сказали, за сьогоднішню ніч мають змонтувати десь мінімум 5 балок, максимум 6 балок. Попередні дві ночі був змонтований оцей прогін, тобто 10 балок було поставлено в прогін 1-2. Нагадаю, що цифри – це номери опор. У нас тут є нульова опора, вона там з боку Мінського масиву. Далі йде перша, друга, третя і четверта постійна опора з боку Оболоні. Балки мають довжину 21 метр. Ага, от бачимо, перекрили вже рух автівок. Якщо хтось не встиг до початку комендантської години, це, на жаль, його проблеми, тому що вже дійсно одна хвилина на першу. Як бачимо, хлопці взагалі не гають часу. Планували рівно о нульовій розпочати, але вже застропили трохи раніше і без 2 хвилин почали підіймати балку. Ну і крім, власне, монтажу балок, хлопці будуть також монтувати одразу і незйомну опалубку, залізобетонні плити між ними. Це і для того, щоб заощадити час, і для того, щоб додати жорсткості всій конструкції, щоб балки нікуди не ворушилися. Тобто ці плити, вони одразу і розпирають балки, не дають їм вигинатися. Хоча я вам у попередньому огляді розповідав, що це 21-метрові балки, і вони взагалі не вигинаються, на відміну від 33-метрових або 36-метрових. Цілий тиждень в нас була відмінна погода, навіть спекотно, кілька днів останніх було так прохолодненько вже. Але сьогодні було знов сонечко, плюс 25, сухо. І от десь приблизно о 23-й годині розпочався невеличкий дощик. І зараз він вже моросить. І прогноз погоди невтішний, тобто в нас до ранку буде дощити. Але, як бачимо, хлопців це не лякає, хоча це трохи заважає працювати, але хлопці досвідчені. І все в них виходить вправно. Балка перебуває вже, як бачимо, над підферниками. Тому довелося відкрити рух для тих машин, що накопичилися біля заслону тимчасового, щоб вони хоч якось встигли, не дуже спізнюючись на комендантську годину, потрапити куди їм треба. Сьогодні ми тут з вами проведемо всю ніч до ранку.
І за цей час, сподіваюся, хлопці всю роботу зроблять, яку планували. Якщо буде шоста балка, то це вже буде навіть трохи перевищення плану. Як ми бачимо, спочатку монтуються балки, що стояли отут, але залишилася одна балка. І решта балок буде монтуватися з коліс. Я коли під'їжджав, побачив, там вдалечині стоїть балковоз. Я не знаю, скільки там балок, можливо одна, можливо дві. І щойно буквально приїхав ще один балковоз, на ньому дві балки. Я нагадаю, що в нас опори не однакові по висоті, тобто є різниця між другою та третьою опорами. Не знаю, яка саме, але пригадаємо, що між третьою та четвертою було десь 76 сантиметрів. Це через те, що найвища опора – це друга, вона центральна, і від неї йде розухилка на обидва боки. До чого я це розповідаю? Ну, до того, що перше, ця балка, вона не зовсім горизонтально підіймається одразу. Хлопці там чеклують з тросами. І по-друге, з цього боку, як на вищу опору, балка сідає раніше, а потім опускається на третю опору. Але я бачу, що вже начебто балка торкнулася обох підферників, обох гочів. Тепер треба все чітко виставити. Ну, ми вже багато разів, ті, хто спостерігав за моїм каналом і за нашими будівництвами мостовими протягом останніх років, бачили процес. Треба виставити всі балки чітко-чітко за проєктом, за відмітками геодезистів, щоб не було відхилень навіть на кілька міліметрів. І вже вкотре хочу зауважити, що тут на монтажі задіяно гусенічний кран. І це набагато зручніше, ніж автокран, тому що гусенічний кран може десь взяти балку і з нею їхати, на відміну від автокрана, який, коли вже склався, підвісив свої контрваги, далі вже нікуди не може переміщуватись. Так, бачимо, балку знов припідняли. Це означає, що намагаються виставити її чіткенько за відмітками. І знову пускають на гочі. Оскільки процес в нас доволі монотонний, то я буду багато повторювати те, що вам розповідав раніше. Сподіваюся, що тим, хто це вже все багато разів чув, буде просто корисно повторити. Ну, а тим, хто досі не бачив подібних оглядів, буде цікаво дізнатися щось нове для себе. Отже, про що хочу зараз сказати, це про те, що балки монтуються на ригелях. Ригелі тут нові, вони монолітилися, оскільки спочатку планувалося залишити старі ригелі і їх лише подовжити. Але в процесі демонтажу цієї старої конструкції було з'ясовано, що ригелі перебувають у непридатному стані, тому їх замінили. На ригелі ми бачимо такі собі залізобетонні тумбочки, які називаються підферниками. Нагадаю про це, тому що були вже коментарі. Хтось там не дочув слово підферник. Скоріш за все, з ним не знайомий був. І щось мене таке перепитував, я навіть не пам'ятаю, але якесь таке смішне слово було. Підферник, тому що, відповідно, колись, я так розумію, з історії мостобудівництва, мости були переважно з фермними конструкціями, і ці ферми спиралися на підферники. Потім розробили залізобетонні балки, потім розробили залізобетонні попередньо напружені балки, але підферники так свою назву і зберегли. І на підферниках цих спеціальним составом були зроблені такі підливочки для того, щоб ідеально рівно по геодезії було місце для
монтажу гочів. А гочі – це гумові опорні частини. Вони виглядають як такий собі товстенький квадратик гумовий, але всередині мають складну будову. Там кілька листів металу спеціального. І між ними теж гума, і це все залито в гуму. Тому ці гочі, вони дуже-дуже важкі. Вони добре амортизують, але дуже не люблять, коли їх в горизонтальній площині кудись совують ці балки. На гочах у нас металеві накладки, і вже на ці накладки встановлюється балка. От бачимо, вже вдруге її підняли, це означає, що десь щось намагаються втрапити чітко, а балка не хоче ставати. Таке, до речі, буває, коли чітко монтуються, бетонуються ці гочі. Ну, а сама балка, оскільки вона попередньо напружена, то поки вона не забетонована, не перебетонована суцільною спільною плитою, то вона може трохи під дією своєї попередньо напруженої внутрішньої арматури підгибатися, і тоді доводиться навіть з допомогою спеціальних домкратиків, стяжок її коригувати безпосередньо на гочах, щоб вона втрапила куди треба. Тобто це не означає, що балка бракована, це не означає, що хлопці не точно забетонували опору, а це означає лише те, що поки балка не працює в конструкції, вона може деформуватися, це нормально. І досвідчені монтажники, вони знають всі ці хитрощі, дещо підтягнути, дещо підчавити, для того, щоб всі балки стали куди треба. Потім, як я вже сказав раніше, вони розпираються плитами незйомної опалубки. Це теж додає жорсткості і не дає їм якось вигинатися кудись. Ну, ця проблема більша, коли балки довгі, але і на коротких теж буває на якісь там сантиметри, балка може вигнутися і не хотіти ставати на місце. Все це вирішується в робочому порядку, так ми сьогодні побачимо. Все, я бачу, що балка втрапила куди треба, і її зараз розварюють сусідніми балками. Бачимо, працює зварювальник. Для того, щоб вона вже нікуди не поділася. І поки одні хлопці працюють на горі, інші вже готують наступну балку до стропівки. Так, бачу, з цього кінця теж почали розварювати. Як бачите, я вам обіцяв, що буду дуже намагатися зафільмувати для вас нічний монтаж. І один прогін я пропустив, а на інший все ж таки приїхав. Якщо все піде за планом, то вже завтра ще одна ніч, завтра на післязавтра, і всі конструкції балкові будуть стояти на своїх місцях. Після цього хлопці будуть швиденько їх монолітити для того, щоб до кінця поточного року відкрити рух цією половиною шляхопроводу. Я вже розповідав, що це перехідний об'єкт з 24 на 25 рік, тобто зараз робиться його поздовжна одна половина, а десь з нового року, а можливо трохи і раніше розпочнуть, це буде залежати від того, як хлопці впораються з цією роботою. Ну, будуть розбирати ту половину, але після ремонту шляхопровід буде таким суцільним, як і був. Тобто зараз робиться половина. Я розповідав, що були обговорення ідеї зробити з нього два паралельні шляхопроводи, але ця ідея, вона має як позитивні, так і негативні моменти, і все ж таки вирішили робити суцільний шляхопровід. Я показував вам, що коли бетонувалися нові ригелі, то були зроблені випуски арматури і на проміжних опорах, і на
постійних опорах. До них будуть добетоновані нові ригелі вже другої половини. І все так само, як зараз ми бачимо, буде повторено на ній. Таким чином, десь до літа, а можливо навіть до Дня Києва, нам подарують повністю оновлений шляхопровід. Причому нещодавно якийсь телеканал, якщо не помиляюся, це був «Київ-24», брав інтерв'ю у очільника «Київавтодора» пана Федоренка. «Київавтодор» тут виступає і балансоутримувачем, але насправді на балансі цей шляхопровід перебуває у комунального підприємства «Київавтошляхміст», який входить до комунальної корпорації «Київавтодор». І замовником цього капітального ремонту. І от пан Федоренко сказав, що після того, як всі роботи будуть завершені, тут буде гарантія на конструкції 10 років, на асфальтне покриття 5 років. І загальний термін служби цього шляхопроводу подовжать ще на 30 років. От бачимо одночасно. Фаєр-шоу можемо спостерігати. Багато йде розварювання. Чесно кажучи, дивує мене комендантська година в Києві. Зараз на годиннику вже майже опів на першу ночі. А автівки все продовжують їздити. Невже стільки перепусток понадавали людям? Причому бачу, що це не службові автівки, не військові, не спецтранспорт, а звичайні, зі звичайними номерами. Все, хлопці розкріпили балку, відчепили стропи. І готуються підхопити наступну. Кран від'їжджає. І поки кран перелаштовується, давайте подивимося, що хлопці ще встигли зробити за ті кілька діб, що нас тут не було. От бачимо свіжо забетонований монолітний зуб, причому це та частина зуба, яка криволінійна і розташована буде навколо конусу. Вона бетонувалася до сходів. Я вам казав, що сходи будуть перероблюватися хлопцями, а ці конуси і укоси під прогоновою будовою будуть облицьовуватися залізобетонною плиткою. Щось на кшталт того, що ми бачили з вами на Дегтярівському шляхопроводі. Тут ще зуб у опалубці, а там, де ми з вами бачили попереднього разу опалубку, і вже навіть зняли, тобто під прогоновою будовою. Ага, тут є деформаційний стик, тому що доволі довга конструкція вийшла, і її треба теж кудись під дією температури ворушитися. Я вже вам зауважував, що по місцю розташування зубу і на протилежному боці, що ми бачили у вигляді опалубки, яку хлопці тоді ставили. І тепер бачимо на цьому боці. Схоже, що конус буде подовжено і, відповідно, вище насипано. Але для чого так, я не можу вам поки сказати. Тепер ми перебуваємо на прогоні. Це в нас прогін 3-4. Бачимо, що вже зовнішню опалубку домонтували хлопці і почали в'язати другий шар армувального каркасу. Попереднього разу тут був готовий лише нижній шар. Ну, а берегова плита тротуарно-велосипедного блоку поки що перебуває в тому самому стані, як ми її бачили. Тобто ще не забетонована. Дуже швиденько хлопці підчепили наступну балку і кран заходився її вже підіймати. Дивимось, як до чого розварили першу, до старого шляхопроводу підварили.
Дощик посилився, ускладнює хлопцям роботу. Як бачимо, балки підіймаються з мінімальним запасом по висоті. Хоча кран може її вище підняти, але це зайве. Нам з вами вже почало потрохи заливати камеру. Але сподіваюся, що все буде добре, бо вже не вперше. А автівки все їздять і їздять. Звісно, вже трохи менше, але все одно. Як ви вже певно здогадалися, коли монтуєш між вже балок двох сусідніх прогонів, то трохи складніше, тому що малі зазори між ними і треба не вдарити випадково однією балкою іншу. Коли поряд балок немає, то можна трохи підвести балку в горизонтальній площині, а тут такого не передбачається, такої можливості. Вибачте, я вам трохи підбрехав, коли сказав, що зараз балка не горизонтально підіймається, тому що так було на крайньому прогоні, де перепад висоти між опорами більш суттєвий, тут, схоже, не такий він, тому зараз балку горизонтально підіймають, опускають, ну а потім вже вона складається на опори, так як вони побудовані, тобто під невеличким нахилом. Власне, я так розумію, що саме через те, що тут балка опускається у вузьке місце між іншими балками, то хлопці більш повільно опускають, ніж ми бачили, коли перший прогін монтувався. Зараз подивимось, чи вдасться хлопцям з першого разу її поставити. Таке, ми знаємо, теж буває. І будемо сподіватися, що їм буде менше клопоту з цим всім. Ага, от трошечки ворушать її. От ми чуємо, хлопці кажуть, вогонь стало. Дана команда розварювати. Вибивають брусок. Кран послабив стропи, але поки що їх не знімають, поки балка не зафіксована. Думаю, що наступною буде якась з двох балок того балковоза, що під'їхав ближче до нас. І досі не можу роздивитися вдалечінь, скільки балок ще там є на другому балковозі. Відчіпляють стропи. Розкручують пальці. І кран вирушає за наступною. А ми з вами вирушаємо за парасолею.
Мої давні глядачі вже знають, що в нас є така окрема умовна рубрика «Зйомки під парасолею». І поки я йшов за парасолею, як бачимо, балковоз здав назад, під'їхав до шляхопроводу, і хлопці заходилися чіпляти пальці та стропи. Ну, я бачу, що в мене з'явилася нагода зробити невеличку дружню рекламу. Перед нами балковоз від компанії RTS+. Ці балковози ми доволі часто зустрічаємо на різних об'єктах, які я висвітлюю, їхні будівництва або ремонти. Тобто компанія має відповідну техніку, і в даному випадку перед нами балковоз обладнаний спеціальною телескопічною системою. Тобто ми бачимо, що в нього є задня частина, є телескопічна штанга, яка розсувається для того, щоб порожняком балковоз міг їздити коротеньким по нашим вулицям, а якщо треба, то міг розсунутися і перевозити довгі балки 15, 21, 24, 33 і навіть бачили ми, як 36-метрові перевозив аналогічний балковоз. Отже, це обладнання додаткове, воно виробляється компанією Феймонвіль, і ця компанія має офіційного представника в Україні. Це наші друзі з компанії Enerprof. Вони багато мені допомагають своїми консультаціями. Тобто, якщо треба щось дізнатися про цікаву техніку з перевезення або підйому вантажів, то я зазвичай до хлопців звертаюся, і вони ніколи не відмовляють мені в тому, щоб мені надати якусь цікаву та корисну інформацію для вас. Тому якщо вам треба обладнати свої машини таким обладнанням для перевезення якихось або надважких, або довгих вантажів, ви можете до хлопців звертатися. Також нагадаю, що вони продають не лише отаке обладнання, але і окремі возики. Тобто ми бачили з вами балковози, які не з'єднуються тягачі з задньою частиною, а лише йдуть магістралі, а в якості, так би мовити, хребта при перевезенні балки виступає сама балка. Це теж Феймонвіль виробляє, а хлопці з Enerprof тут дистрибутують. Ну і нарешті вони також продають різні домкрати для насування, для підйому, портальні домкрати, гідравлічні системи і навіть улюблені нами так звані мультивілери, тобто возики, які мають багато коліс, які мають незалежну підвізку, можуть пересуватися самостійно або злагоджено працювати в системі і підіймають та перевозять дуже великі ваги. Це таке ми з вами бачили, і я хочу хлопцям подякувати, ну а вам порекомендувати звертатися. Компанія Enerprof, місто Київ. Поки я вам це все розповідав, бачимо, що балку підхопили і почали підіймати. І одразу балковоз виїжджає. Це вимога безпеки на випадок, якщо, не дай Боже, щось трапиться. Це в нас вже третя балка пішла. Тобто хлопці працюють дуже швидко. Кран підповзає. До речі, ви, певно, помітили, що друга балка була швидше встановлена. Отже, сподіваюся, що третя ще швидше буде. Але ми знаємо, що поспіх в таких справах може бути небезпечним, тому
краще нехай хлопці не поспішають, а працюють в такому темпі, як їм зручніше. На другій опорі балка торкнулася гочів. На третій поки що утримують її на вісу. Тепер ми з вами знов на прогоні. 3-4. І тим часом хлопці встановили балку, готуються розварювати її. На годиннику 10 хвилин на другу, тобто трохи більше як за годину, змонтовані 3 балки. Дуже хороша швидкість. І, власне, як я і думав, третю балку хлопці встановили з першого разу. Тобто навіть не довелося її припідіймати і якось коригувати. Ми знаємо, що майже в будь-якій справі таке часто буває. Почати важко, а потім все йде само собою наче. Ну, будемо за хлопців тримати кулаки, щоб все в них так і йшло далі. І щоб сьогодні вони встигли змонтувати те, що запланували собі, і накидати якомога більше опалубки. Це важливо, тому що, нагадаю, що ми зараз працюємо над проїзною частиною. І, по-перше, кран заважає їздити автівкам. По-друге, небезпечно може бути, щоб нічого не впало. Тому краще ці плити теж з допомогою крану сюди закидувати поночі. Бачу, що я трохи злякав дощ своєю парасолею, і він наче вщух. Все бачимо, хлопці відчіпляють стропи. Попереду балка номер 4. Відповзає балковоз. От бачимо, балка застроплена. Запитав хлопців, скільки в них є сьогодні балок до монтажу. Сказали, що 6, так як нам і попередньо казали. Тобто на дальньому балковозі в нас 2 балки. І поцікавився, чи встигли б вони за комендантську годину змонтувати всі 10 балок. Вони сказали, що так як воно от зараз йде, то, скоріш за все, змонтували б, але цього не роблять через те, що тоді кран не дотягнеться для того, щоб подавати плити на зйомної опалубки. Тобто тут все одне за одне чіпляється. Бачимо, хлопці вже підготувалися. І балка відривається зі свого місця на балковозі. Все, пішов підйом. Причому дивлюся, що це навіть якась більш сучасна модель цього обладнання балковозу, ніж ми бачили раніше, тому що тут так доволі гнучка система кріплення. Раніше балка затискалася намертво і під час пересування містом її крутило трохи. Ну а тут все еластично.
так би мовити. І бачимо, рушив дальній балковоз, зараз перелаштується на цей бік. Тобто не марнується ані хвилини. Як бачимо, знов на другій опорі миттєво балка стала на своє місце. Під нами проїжджає ще дві балки. Ну а там далі бачу, балковоз складає свій телескоп. Вже одну секцію штрикнув. Зараз розблокують другу секцію. Все, і ця балка з першого разу стала куди треба. Команда на розварювання. Дякувати Богові, дощ взагалі припинився. Щоправда, прогноз невтішний в нас. Тобто обіцяють цю ніч дощ і завтра, тобто вже сьогодні, 5 жовтня, аж до вечора дощ. Ми будемо сподіватися, що прогноз в даному випадку трохи помилився. Іде розкріплення. І ось четверта балка звільнена від стропів. І на годиннику у нас рівно о пів на другу ночі. Тобто півтори години хлопцям знадобилося для того, щоб поставити чотири балки. Думаю, що десь за годину, можливо, за годину з чвертю, вони впораються і з рештою. А тим часом я перемістився на прогін 0-1. І як бачимо, тут вже готовий каркас в двох шарах. Тобто, якщо під час попереднього огляду зйомки тут трохи відставав цей прогін, то зараз він вирвався уперед. Як бачимо, все дуже красиво виглядає і навіть ходити зручно цим каркасом. Хоча ви знаєте, що це завжди проблема. Також бачимо вже гідроізоляцію на стику балковому і всі плити опалубки ущільнені спеціальним розчином. Я вже трохи підзабув термінологію, але якщо не помиляюся, то таке місце, де є стик балкових прогонів, але вони об'єднані спільною монолітною плитою, називається гнучким стиком.
І тим часом другий балковоз під'їхав до місця розвантаження. Причому я бачу, що додаткове обладнання Феймонвіль на ньому таке саме, як і на попередньому, а тягач інший. Тобто це вказує на те, що обладнання це універсальне і може бути змонтоване на багатьох моделях різних тягачів. Хлопці підтягують пальці. І тут я вам хочу вже зблизька показати, як виглядає місце під опору освітлення на консолі Ригеля. Це те, про що я вам розповідав у попередньому огляді. Хлопці потягнули на різні боки стропи. Як бачимо, вони важкенькі. Балка чіткенько пішла вгору. Це означає, що і балковоз, і кран вірно розрахували свої місцеположення. І балковоз одразу від'їжджає. Бачимо секретну технологію, з допомогою якої балка майже одразу стає куди треба. Це брусочок. Потім його вибивають з-поміж балок. Звісно, брусочок не гарантує по осі миттєвого виставлення, але все ж таки допомагає суттєво. Бачу, пішов у хід ще один секретний брусочок. Тобто у хлопців їх тут цілий набір на різні випадки. Все, схоже, балка з цього боку встала. На тому боці так само. Розстояння між балками. Нема. Нема? Самоліт? Давай. Остання перевірка. Команда на розварку. І вважаємо, що 5 балок, тобто програма мінімум в нас на сьогодні вже є. На годиннику 2 ночі. Ось ця. Ось. А кран достане через 6 балок на пліту положити? Ну ви ж ложили. Ти так не обращав внимання? Кран послаблює стропи.
Балковоз з краном знов чітко стали. Знов починає дощити. Щоправда, це ще поки окремі краплі, але схоже, якась нова хмара прилетіла, тому що краплі все частіше падають і дощик посилюється. Тільки-но встиг зрадіти, що сухо, і одразу нова приключка дощова. Тепер бачимо, у хлопців на дальньому кінці вже все добре, а на нашому кінці ще якісь корективи потрібні. Тим часом бачимо, другий балковоз теж сунувся. Хотів вам показати, як він це робить, для тих, хто не бачить, але він так швиденько це зробив, що я був дуже захоплений процесом встановлення балки і не встиг навести камеру. Останні перевірки. От хлопцям знов доводиться підіймати трохи кінець. Як цікаво виходить, перша балка і остання балка не дуже хочуть на своє місце вставати. На годиннику в нас 14:45 ночі. В цілому можемо сказати, що вже 6 балок маємо. Тобто, скільки нам знадобилося? 2 години і десь 20 хвилин. Отже, перша частина роботи зроблена, 6 балок маємо на годиннику о пів на третю, і хлопці переходять до другого етапу. Я так розумію, що оті палети зараз будуть братися і переставлятися на місце, а потім розкидуватися по одній плиті. Поки в хлопців невеличка перерва на каву-чай, я продовжую роздивлятися, що нового з'явилося на майданчику. І знаходжу тут деформаційний шов. Це добре знайомий нам однопрофільний шов Maurer. Maurer Україна, тому що вони виготовляються у місті Дніпро. Але який саме? Можливо, D80, а можливо D100. Тут поки я не бачу жодного шильдика. І однопрофільний, це означає, що він складається з двох металевих частин, між якими одна гумка. 80 або 100 – це наскільки ця гумка може стискатися та розсуватися. Зараз ми з вами перебуваємо біля нульової опори устійної, тобто на боці Мінського масиву, і пригадаємо,
що під час попередньої зйомки хлопці тут виставляли опалубку для бетонування зуба напівкруглого, і тепер він вже забетонований. І, скоріше за все, отут, де були старі сходи, будуть відновлені нові, тому що зуб в нас доходить до сходів. І нарешті помітив я, що хлопці вже пофарбували металеві оправи, стійок опори номер 3. Це в нас з боку оболоні остання опора проміжна, але друга та перша опори ще не пофарбовані. Перерва хлопців завершилася. Вони знов на своїх місцях. Як бачимо, встигли поміняти стропи на крані на павука. Трохи розширюють проїзну смугу нанизу і готуються прийняти першу палету з плитами. Як бачимо, знов полило дощем. І, схоже, хлопці одразу вирішили собі забезпечити великий фронт робіт, тому що готуються підняти ще одну палету. І, можливо, ще буде. Так, дійсно, бачимо, одразу готують і під третю стропи. Хлопці порадилися між собою і вирішили, що третя палета їм поки що не потрібна. Починають розкидати те, що є. Це, як бачимо, перша плита пішла, і ми вже з вами знаємо, що перші плити, балки і все таке інше – це найважче. Далі піде швидше та легше. Певно, ви вже помітили, що хлопці спочатку розварили ті балки, що були в попередньому прогоні, скріплені арматуркою. Зараз кладуть плити. І після цього, як я чув, будуть переварювати знов. Ну от бачимо. Вже потягнули арматуру. Поворот. Там не надо,
І арматурки повертаються на своє місце. Бачимо, в хлопців справа пішла добре, вже дві палети випрацювали, це 20 плит. Як мені сказали, кожна плита десь близько 200 кілограмів важить. В першу чергу викладують два дальні просвіти міжбалкові, тому що туди крану важче за все дістатися, тому це треба зробити швиденько. Якщо не встигнуть отут зробити, то це можна зробити і трохи пізніше. Ну а перші дві щілини оці треба допрацювати сьогодні до ранку. Ну а на годиннику в нас зараз не вистачає 15 хвилин до 5 ранку. Тобто вже зовсім скоро поїдуть машини. Хлопці подають четверту палету. Одна ще у нас тут в запасі є. Як бачимо, всі вже арматурки попереварювали, щоб легше було вкладати ці плити. Ну і оскільки робота пішла така вже рутинна, не дуже різноманітна, то думаю, що можемо ми хлопців тут і залишити. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushin.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!